Програма «Спорт Дайджест» вітає усіх із Новим роком. Як його зустріли спортсмени та які старти відбудуться найближчим часом, розповімо далі. Також у свіжому випуску нова рубрика «Бліц». Вітаємо! Стартуємо! У засніжених Карпатах та у весняній Польщі спортсмени з Хмельницького відзначили різдвяно-новорічні свята. Так, віце-чемпіонка світу зі стрибків у довжину Марина Бах-Романчук не зрадила традиції і взимку разом із чоловіком, призером Олімпійських ігор Михайлом Романчуком відвідали засніжений Буковель. На своїй сторінці в Інстаграм спортсменка також розповіла, що завжди відзначає два Різдва. Додала, що для її сім'ї це особлива традиція, якої Марина дотримуватиметься і надалі. А от віце-чемпіонка світу з класичного жиму лежачи Тетяна Щавінська 25 грудня зустріла у Варшаві. Новий рік – у Хмельницькому. А напередодні 31 числа взяла участь у святковій фотосесії. На святкових світлинах Тетяна разом із коханим та двома домашніми улюбленцями. 2022 піжамною вечіркою разом із сім'єю та друзями зустрів головний тренер ФК Поділля Віталій Костишин. Учасниця трьох Олімпійських ігор Ольга Полюк новий рік зустріла у Канаді. Наразі перебуває на американському континенті, де відбудуться чергові етапи Кубку світу з лижної акробатики. Напередодні виїзду за кордон медалістка Кубку світу з лижної акробатики Ольга Полюк отримала сертифікат на 75 тисяч гривень для підготовки до зимових Олімпійських ігор. Документ фристайлістів вручив міський голова Олександр Семчишин. Нагадаємо, Ольга Полюк впродовж останніх 12 місяців отримувала стипендію від міста у розмірі 10 тисяч гривень. Також нагадаємо, що 10 грудня Ольга виборола бронзову нагороду на одному з етапів Кубку світу з лижного фристайлу, який відбувся у фінському місті Рука. Зимові Олімпійські ігри, що у лютому стартують у Пекіні, стануть четвертими для спортсменки. За золотий хет-трик, сертифікат на 30 тисяч гривень та на земельну ділянку. Їх отримала чемпіонка світу з важкої атлетики Аліна Марущак. Грошової винагороди також удостоївся наставник спортсменки Володимир Булгарин. Вручив їх міський голова Олександр Семчишин. Нагадаємо, Аліна Марущак стала першою українкою, яка здобула три золоті медалі на чемпіонаті світу з важкої атлетики. Дівчина стала абсолютною чемпіонкою у ваговій категорії до 81 кілограма. Нагородили спортсменів за підсумками року. 64 вихованців ДЮСШ номер 1 отримали іменні подяки та подарунки. Таке відзначення атлетів є вже традиційним. Цього разу до формату проведення заходу підійшли творчо. Підготували фотозону та святкову ілюмінацію. Хто потрапив у когорту лауреатів, розповімо далі. Змагальний сезон ще триває, натомість календарний рік добіг кінця. Вихованців шести відділень ДЮСШ номер 1 нагородили за підсумками виступів у чемпіонатах України у 2021-му. В цьому році в нас перша з'явилася команда жіночого футболу, першими з'явилася команда жіночого гандболу в вищій лізі. Тому ми не зупиняємося на тому, що є у всіх видах спорту, також команди приймають участь в всеукраїнських дитячо-юнацьких лігах по своїх вікових групах. Це є фундаментом у подальшому участі цих спортсменів в професійних командах, які в нас в цьому році вже практично у всіх видах ігрових є. Усього віншувало 64 лауреатів, одна з них – 15-річна баскетболістка, гравчиня двох місцевих команд – ДЮСШ номер 1 «Едельвейс» та першолігової «Хмельницька політехніка ДЮСШ номер 1 Марина Лікар. Дівчина у спорті з 9 років саме цьогоріч дебютувала у першій лізі. Хочемо більше вигравати. Ми будемо робити для цього все, що ми зможемо, будемо тренуватися і надіємося, що все буде гаразд, все вийде. Відзнаки отримали й коучі Леонід Рибак, тренер-викладач відділення легкої атлетики, є наставником як для 13, так і для 18-річних спортсменів. Напередодні нового року подяки отримали шестеро його вихованців. Мартинюк Владислав, Ігорчук Юлія, да, у нас той же Мартинюк Владислав був учасником чемпіонату Європи серед молоді, збігав на 3000 з перешкодами. Тому працюємо, намагаємося показувати результати, будемо надіятися, що в подальшому у нас буде більше
призерів різноманітних всеукраїнських змагань. У дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1 тренується понад 1000 вихованців, найбільше представників у командних видах спорту. Це футбол, регбі та волейбол. Перший матч у новому році проти столичної команди 5 січня о 19:00 БК Хмельницький вийде на ігровий майданчик. Дебютуватимуть у 2022-му із домашньої кубкової зустрічі проти команди «Київбаскет». Наші суперники у суперлізі йдуть третіми. Хмельницький приймав новорічний марафон з міні-футболу. За звання чемпіона змагалися 14 команд левого частка з Хмельниччини. Учасники турніру – юні футболісти, семирічні спортсмени, і для більшості з них це перший старт у такому форматі. Одразу на двох майданчиках і впродовж двох днів Хмельницький приймав новорічний марафон. Змагання серед юних футболістів під завісу року є традиційним. Організовує його місцевий спортивний клуб «Новатор». 14 команд – це з міст Тернополя, з Ковеля, з Івано-Франківська, з Полонного, Красилів, Рівне приїхала команда, Смига команда приїхала. Ну і наші хмельницькі команди – це ДЮСШ номер 1, Мрія, Віва Кап та Новатор. Це свято. Незалежно від того, як команда зіграла, це свято для дітей. Подарунки отримують всі, емоції. Це дуже гарна така традиція. У перший день команди змагалися винятково у групах, у другий догравали та визначалися із турнірним становищем. Вперше у новорічному марафоні взяв участь хмельницький футбольний клуб «Віва Кап». Ми недавно відкрилися, але також хотіли спробувати свій рівень, щоб пограти з різноманітними командами з інших областей, з регіонів, які приїжджають, щоб дітки розвивалися, показували результати. На майданчику виступали 6- та 7-річні футзалісти. Кожна гра тривала по 18 хвилин. У фіналі турніру зійшлися юні гравці тернопільського чемпіону та Івано-Франківської Ніки. Із рахунком 2-1 перемогу святкували перші. Чемпіони приїхали до Хмельницького у складі 9 чоловік, воротар та 2 четвірки. Не було такої задачі, щоб виграти, любими силами виграти турнір. Наша задача, щоб награвати нашу юні, яка підростає, щоб діти почули, що таке смак турніру, і награватися. Бронзові на змаганнях гравці команди «Новатор», вони у битві за третє місце обіграли хмельницьку «Мрію». Загалом з 14 команд-учасниць турніру 5 з Хмельницького. У Хмельницькому відбувся забіг у новорічних костюмах. Майже 100 учасників розпочали рік спортивно, повідомили ініціатори забігу, а це спеціалісти молодіжного центру. Стартував захід від торговельного центру «Дитячий світ». Учасники пробігли вулицею Проскурівською до головної ялинки Хмельницького. Тут відбулися конкурси, вікторини, а ще танцювальний флешмоб. Було зареєстровано 43 учасника. Вже по ходу дійства, кому вже там музику підключили, починало вже все розкладати. Ми зрозуміли, що люди підходили з дітьми, сім'ї, і їх було майже 100 людей вже на самому забігу. Мінімально, що ми просили учасників, це хоча б новорічну шапочку одягнути, але були настільки креативні люди, що переодягалися у цьогорічних тигрів, це рік тигра, були маленькі тигренята, були дракончики, багато-багато. І найбільше, звісно, нас як організатор здивував один тигрик, який ніс з собою песика, який також був переодягнений в тигрика. Це дійсно було круто, цікаво. 400 метрів ми пробігли до ялинки. Насамперед, це здоровий спосіб життя, що поїли олів'є. Потрібно трошки скинути тих зайвих калорій, щоб дійсно себе відчувати в формі. Це була основна мета. Ну і збадьорити хмельничан гарним настроєм і яскравими барвами. У новому році підготували для вас нову рубрику «Бліц». Першою її героїнею стала 16-річна тенісистка, вихованка ДЮСШ номер 3 Юлія Хмара. Далі топ-12 коротких запитань і відповідей тенісистки. Стартуємо. Зима. Я б хотіла відвідати Францію. Я думаю, що найкращий і найцікавіший спорт дитинства – це мій перший турнір за кордоном, тому що він був вдалий і також було цікаво відвідати нову країну. Я найбільше ціную в людях, напевно, щирість. Я думаю, салати та овочі взагалі. Фрукти. Життя, коли ти можеш реалізувати всі свої мрії та побажання. Максимальний цілий день.
Я люблю фіолетовий та червоний колір. Самоконтроль. Друге місце на чемпіонаті України. Напевно, Гаррі Поттера або ще якогось персонажа з містичних фільмів. Мрійте, будьте активними. Таким «Спортдайджест» побачив старт нового року. Нагадуємо, у 2022-му програма виходитиме раз на тиждень. Щовівторка. Якщо прогавили миттєвості, надолужите, маєте нагоду на сторінці ТРК «Місто» у Фейсбук, також на сайті місто.tv.com та YouTube-каналі. Підписуйтесь та будьте завжди у курсі подій. І не лише спортивних.